У Тернопільському аеропорту відбувся один із міжнародних рок-фестивалів «Файне місто». Цьогоріч він тривав довше, а на сценах виступили більше 60 музичних гуртів не лише з України, а й світу. Фестиваль «Файне місто» вважається молодим, але, незважаючи на це, впродовж кількох років збирає численну публіку. Основною відмінністю цього року є те, що він триває 3 дні, а не 2, як зазвичай. Тернопільський аеропорт минулих вихідних перетворився на територію вільних людей. Третій рік поспіль фестиваль «Файне місто» тішить любителів рок-музики концертами гуртів з різних куточків України та Європи. Цього року у нас збільшилася кількість відвідувачів втричі. Цього року у нас вже більше 7 тисяч відвідувачів. Втричі збільшилась територія фестивалю, безпосередньо наметове містечко, також фестивальна зона, музична зона, також зона комфорту для людей. Не тільки музичні гості були із-за кордону. Чимало відвідувачів приїхали з Польщі, Росії, Білорусі, Грузії та Німеччини. Наметове містечко зайняло чималу територію. А окрім концертів, люди мали вибір і в інших розвагах. Враження дуже гарні. Води немає, тобто реально помитись, треба йти і шукати, стояти невідомо в якій черзі. Це мінус. Є палаточне містечко, яке за гроші, скажімо так, там все організовано. Решта на всіх наплювати. По-перше, це раз. Друге, тут є місця, люди прийшли, селяться на городах, реально якихось кукурузах, якісь картоплі, непонятно де. Ніхто цього не регулює взагалі. Минулого року ще б регулювало це. Цього року немає. Ну це мінуси. А так решта все кльово. Бардо симпатичні, бардо файні люди, бардо приязні, бардо добре піво. Направде, супер. У нас в Польщі нема так доброго піва. Тутай швідте піво, направде. І гості, і організатори хочуть, аби Тернопільський фестиваль став ще більшим та популярнішим. Розповідають, шанси у нього є. Я насправді надіюся, що в Західній Україні фестиваль «Файне місто» буде найкращим і може навіть і в всій Україні, тому що прерогатива для цього є і є всі шанси. Я дуже тішуся, що прекрасні люди тут зібралися, напруга просто прекрасна, ви самі чуєте. І все чудово, тобто організатори молодці, волонтери молодці. Все дуже добре. Нюанси тільки одні – збільшити територію, збільшити кількість людей, туристів в Тернопільській області, також, щоб фестиваль розширявся і був першим в Україні. До речі, концерти фестивалю «Файне місто» відбувалися на 4 сценах в аеропорту Тернопіль.